Прострел! Я занят, ты что-то готов. Інструктаж проведено, екіпажі бойових машин сформовані. В кожному БТРі від 6 до 8 десантників. Рушила перша машина. Маршрут наступний. Перешкода – група невідомих, які перекрили дорогу військовим. Командир екіпажу, стоячи на броні, веде перемови. Навідник прицілюється. Невідомі пішли без бою. Десантники продовжують рух. Кожні 30-50 метрів відпрацьовується погрузка та вигрузка десанту. Далі командир віддає команду «Гази». Група вдягає протигази. На маршруті військовим трапляється несанкціонований мітинг. Силу застосовувати не можна. Серед демонстрантів – жінки з дітьми. Командир знов починає вести перемови. Домовились. БТР-80 прямує на вогневий рубіж. Десантники займають позиції. Лунає команда «Вогонь». В першому БТРі рухався Іван Шегорський. Чоловік розповідає про підготовку. Найскладніше, ну не знаю, ми взагалі на протязі вже тижня готувалися, відпрацьовували подібні маневри, тому в принципі підрозділ був готовий до виконання цих дій, тому якихось складнощів в принципі під час виконання завдання не виникало. Я вважаю, що ці заходи 100% допоможуть під час реального бою. Єдине, що дійсно потрібно напрацьовувати більше практики, аби дійсно це все було відточено, відпрацьовано до автоматизму, аби кожен боєць знав своє місце в строю, знав чітко, як виконувати поставлену задачу. Відповідно, тоді буде результат, не будуть розбігатися, як вівці, будуть чітко виконувати бойовий наказ. Всі заняття сплановані на хорошому рівні, проводяться в динаміці, з бойовою стрільбою. І наші люди, які зараз тут проводять для них заняття, роблять максимально можливо, щоб зробити ці заняття насиченими, якісними. Ну, відповідно, ми бачимо по обличчям резервістів, що їм це теж подобається, що вони теж не сидять без діла і відчувають себе справжніми чоловіками, тому що зі зброєю в руках стріляють, рухаються. Це хороший досвід. Триватимуть збори до 31 жовтня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.